Токсичні кредити Приватбанку наробили галасу. Від самого ранку четверга представники НАБУ у супроводі силовиків обшукують центральне відділення у Дніпрі. Та керівництво банку разом із детективами Національного антикорупційного бюро України заспокоюють, діють у рамках провадження про незаконні кредити. Силовики в офісі присутні про всяк випадок. Дніпровський приват до гостей був готовий, його представники перепон не чинять, готові всіляко сприяти розслідуванню. Офіс перевірятимуть кілька днів. На роботу відділень, банкоматів і терміналів самообслуговування це не вплине, принаймні так запевняють. Документи вилучають ті, які були кредитні справи на кредити пов'язаних осіб, кредити фірмам, які були засновані засновниками, а також менеджменту банку. Спецназ супроводжує детективів НАБУ по інших ситуаціях, які сьогодні, завтра, післязавтра будуть проводитись тут в Дніпрі, вже ні на території Приватбанку.